Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. База від CDPR. Той самий ранер про плітку має українську локалізацію. Так, це перша офіційно українізована забавка від творців Відьмака. Це база, ґрунт, основа, фундамент, бетон. Також поляки запевнили, що Next-Gen версія третього курвака вийде до кінця цього року. Про наявність української локалізації ніхто нічого не казав. Рот на замок, ключик Jordan. А ще Проджекти повідомили, що в Кіберпанку поки не буде нової гри плюс. Хоч і фанати дуже хотіли бачити такий ігровий режим. Я надіявся на щасливий кінець. Нова ревізія 5-го PlayStation потрапила до рук блогера Августина Еванса. Він успішно розколупав її та заявив, що материнська плата консолі зменшена, а система охолодження перероблена. І саме це зумовило зменшення ваги консолі. Крім розробників аплагує Tail Requiem, про яких було в минулих новинах, ще більше мене курвить їх видавець, який от раптом вирішив взяти і підтримати руснявих розробників, а конкретно студію Mundfish. Відчуття, що я в лайно собаче вступаю, коли все це читаю. І цей видавець видає Evil West. Та й, напевно, наступні забавки Flying Wild Hawk, що дуже сумно, бо я полюбляв забавки цієї студії. Друзі, мене бомбануло, мене бомбить, мене зараз просто бомбить. Сьогодні виходить ще один майже Souls-like – Steel Rising. Критики хвалять гру за соковиту боївку, а я знову курвлюся з видавця. Так, то ті самі крадії на кон, що колись були Big Ben Interactive і крали з Sinking City. Вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали. Не встигли гравці поховати Red Dead Redemption 2, як на неї вийшло оновлення. Додало воно пару незначних приколів для онлайну, а найцікавіше то для власників ПК. До гри прикрутили Fidelity Fix Super Resolution 2.0. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих прекрасних людей на ваших екранах. На цьому все. І я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів. Все.